Привіт, я Остап Українець і ласкаво прошу вас у цей доволі буколічний урок літератури. Але перш ніж я почну говорити про нашого сьогоднішнього автора, а це Вергілій, і про його магнум опус, котрий став, мабуть, найважливішим римським твором за всі часи, дозвольте сказати два слова про метод, яким я хочу читати Вергілія у цьому випуску. Карл Маркс. Тепер, коли ви поставили цьому відео дизлайк за лівацтво, дозвольте я поясню детальніше. Отож, Карл Маркс і Фрідріх Енгельс не створили цілісної літературознавчої чи взагалі культурологічної теорії. Але вони створили ідеологічну позицію, з якої зручно читати деякі тексти. Марксистський підхід до прочитання літератури полягає в тому, що ми дивимося не на сам текст, а на те, як у ньому реалізується економічна та соціальна боротьба різних класів. Або, якщо ми беремо ширший контекст, ми дивимося, як особисті погляди і соціальне становище автора репрезентовані в творі, як тексти залежать від того, ким були їхні автори, і як конфлікти у цих текстах залежать від того, у який період ці тексти було написано. Марксистська критика у чистому вигляді до читання літератури дуже рідко придатна, тому що вона водночас цікавиться надзвичайно широкою проблемою і надзвичайно вузьким її застосуванням у кожному конкретному тексті. Марксистська критика у чистому вигляді знадобиться нам значно пізніше, коли ми будемо говорити про літературний реалізм. А зараз ми скористаємося двома теоріями, які безпосередньо випливають із марксистського прочитання. Це культурний матеріалізм і так званий новий історизм. Для всіх цих трьох підходів характерна спільна стратегія. Вони розглядають твір як продукт діяльності автора, сформованого конкретним середовищем. Романтики сприймали творчість як продукт, вибачте за тавтологію, творчого генія людини. Модернізм говорив не про творчого генія, але про реалізацію психологічних станів, що по факту дуже мало відрізняється від творчого генія. Натомість новий історизм підходить до цього з надзвичайно матеріалістського погляду. Кожен твір написаний автором, який живе у певному суспільстві, поділяє певні погляди, перебуває в певному історичному та політичному контексті і увесь цей свій контекст так чи інакше відображає на письмі. Наше завдання, читаючи текст, зрозуміти, яким чином автор його відбиває. Улюблена практика нового історизму – не віддавати безумовну перевагу літературному твору, а розглядати його як першого серед рівних, а то й просто одного із багатьох рівних. Рівні йому при цьому літописи, хроніки, археологічні розкопки, історичні дослідження, інші документи тої епохи і все, що ви можете записати в цей історичний контекст. Відповідно, він цікавиться доволі приземленими запитаннями, які ґрунтуються переважно на пошуку відмінностей. Чи говорить щось автор про певну історичну подію? Як він говорить про те, що насправді відбувалося в історії? Яку політичну позицію просуває цей твір та закладені в нього ідеї? Якщо автор щось замовчує, то чому він замовчує? Він не знає цю інформацію чи свідомо вирішує її приховати? Ці та інші питання лягають в основу новоісторичних або культурно-матеріалістських прочитань. Текст не святий. Текст можна не просто чіпати, а порівнювати із чимось настільки профанним, як історичні дослідження. У новому історизмі нас цікавить не те, що мав на увазі автор, а як слова автора доносять до нас реальну інформацію про світ, у якому цей автор жив і творив. З цим і переходимо до Вергілія. Він жив і творив у надзвичайно цікавий період. Відразу після краху Римської Республіки і на самому початку становлення імперії під орудою Октавіана Августа. Прославився він іще своїм першим твором – буколіками, тобто пастушачими віршами. Про буколіки ми ще детальніше поговоримо у відео, присвяченому Данте. А зараз для нас важливо те, що саме завдяки буколікам увагу на нього звернув меценат. Меценат був, по-перше, одним із найбагатших римлян того часу, а по-друге, близьким особистим другом імператора. Тому, коли він почав організовувати літературний гурток, який складався із Вергілія, Горація і Варія,
всі розуміли, до чого це йде. А все йшло до потенційних контактів між перспективними авторами та особисто імператором. За цим ішли написані на замовлення твори, які відповідали новоімперському духу, великі пожертви, слава, гроші, величезні вілли для всіх задіяних і так далі, і тому подібне. Сьогодні слово «меценат» має, звісно, позитивне значення. Але в ті часи, про які ми говоримо, ближчим відповідником, мабуть, буде олігарх, котрий фінансує політичне мочилово своїх опонентів у якомусь вечірньому гумористичному шоу. Єдина різниця в тому, що справжній меценат мав художній смак. Але помилкою буде сказати, що Вергілій написав Енеїду під егідою мецената. Вергілій помер, перш ніж встиг закінчити роботу над рукописом, а одне із його останніх бажань – спалити текст. Хочете знати чому? Прочитайте роман «Смерть Вергілія». Але зникнути Енеїді не судилось. Варій допрацював поему і, здається, того таки року представив її римській публіці. Воно й не дивно. Це не тільки один із найгеніальніших літературних творів будь-коли створених, а й, безумовно, найкращий зразок державної пропаганди усіх часів і всіх народів. Щоб зрозуміти політичну геніальність Енеїди, треба глянути на історичний та соціальний контекст, у якому цю поему було написано. Як і заповідав новий історизм. Римську республіку було засновано на одній доволі простій ідеї. Автократія – це тиранія. Римляни вірили в те, що влада розбещує. І за історією, яку знав абсолютно кожен, до того, як утворилась Римська республіка, Римом правили семеро царів, починаючи із Ромула. І з покоління в покоління ці царі ставали все більшими і більшими мудаками, аж поки останній із них, Тарквіній Гордий, не нарвався на вічне вигнання із міста, а Рим перетворився із царства на республіку, із сенатом і виборними консулами. У Римі опозиція між республіканським владом і одноосібною владою будь-якого монарха була настільки потужною, що саме слово «рекс» або «цар» було надзвичайно грубою лайкою і прямим звинуваченням у тиранії. Але в часи Вергілія, нагадаю, ситуація трошки змінювалась. Це був болючий процес для всіх. Республіка занепадала і доводилось поступово переходити до авторитарної форми правління. Октавіан Август, що важливо, рексом, тобто королем, себе ніколи не називав. Він величався принцепсом, тобто першим серед рівних, або імператором. Імператорами називали генералів, котрі з тріумфом поверталися до рідного Риму. Іронічно, що більшість перших імператорів взагалі набували цей титул через невпинні громадянські війни зі своїми знайомими, друзями і родичами. Ну, тобто, все логічно, імператором ставала людина, котра у громадянській війні завойовувала державний трон. І в такому інтелектуальному та політичному середовищі Енеїда виявилась, мабуть, важливішою та кориснішою за всі воєнні кампанії, які тільки можна було вигадати. Це був бальзам на душу новоствореної імперії. Отож, структурно Енеїда трохи подібна до Іліади, але з деякими ключовими відмінностями. Як Гомер на початку Іліади та Одіссеї стисло розповідає, про що в цілому буде йтись у поемі, так само на початку стисло свою Енеїду переказує і Вергілій. Вже з перших рядків тексту ми знаємо, що Еней стане співправителем Картагену, обґрунтовуючи територіальні та політичні претензії Риму у пунічних війнах. Також ми знаємо, що Еней оселиться в Лації, і від нього піде увесь римський народ. Тобто ця поема буде обґрунтовувати, зокрема, етнічні та всі інші претензії Риму до воєн зі своїми сусідами на Італійському півострові. Еней – це той легендарний правитель, якого бракувало римському політикуму. Цим легендарним римлянином, цим легендарним предком не міг бути Ромул, тому що Ромул в тогочасному історичному наративі уже був тираном. Він уже отримав свою владу, незаконно убивши брата. А стати легендарним предком великої нації така нехороша людина, звісно ж, не могла. А от Еней цілком міг. Вергілій прямо називає Енея хоробрим, великим і відважним царем.
Вергілій не соромиться вживати слово «рекс», і тому на Енея припадають абсолютно всі позитивні асоціації з одноосібною царською владою. А от чому у Вергілія Еней – це великий і відважний цар – питання значно цікавіше. Скажімо так, Вергілій не був першим, хто сформував подібну концепцію, але саме завдяки Вергілію і його Енеїді у західному каноні утвердилась ідея про богообраність влади. Можна, звісно, сказати, що в юдейській традиції богообраність царської влади теж проговорена доволі серйозно, але ця богообраність має трохи різну природу. Так, звісно, юдеї теж вірили, що царська влада дарована Ізраїлю Богом. Але християнство, котре пізніше експлуатувало саме ідею Вергілія, опиралося і на юдейську, і на античну римську традиції. Із юдаїзму в західний канон прийшла ідея месіанства. Проте Ісус не Машеах у юдейському розумінні цього слова. Він не помазаник, не обраний Богом цар, котрий прийшов на землю, щоб звільнити народ Ізраїля від полону. Він трансцендентний месія, котрий здійснює свою владу на метафізичному рівні. І один із найскандальніших фрагментів у Євангеліях для давніх юдеїв – це фрагмент, коли Ісус каже «Цезарю Цезареве», повністю відмовляючись від політичної влади на землі. Натомість в ідеології, яку формулює Енеїда, влада земного царя теж не є політичною. Це виконання волі богів, і цар не має іншого варіанту, окрім як прийняти цю волю і перебрати на себе політичну владу, яка насправді належить, звісно ж, богам, а не йому. Енеїда, по суті, формулює ідеологію абсолютно протилежну цінностям республіки. Еней стає царем не тому, що так хоче народ. Еней стає царем, тому що так хочуть боги. І його влада, звісно ж, для Риму – добро. Тому що діяльність Енея в Енеїді, очевидно, закладає підвалини того Риму, який сучасники Вергілія знали і любили. Того Риму, якого вони були патріотами. Але, що значно важливіше, Еней – вигаданий цар. І тому він може собі дозволити зображати царську владу як абсолютне добро. Для того, щоб показувати позитивні сторони царської влади, йому не потрібно брехати чи щось замовчувати. А ці стратегії будуть неминучі у випадку з зображенням будь-якого реального царя. Проте, окрім утвердження влади Октавіана, Енеїда робить ще одну надзвичайно важливу річ. Утверджує римську історичну тяглість. Період Вергілія – це період надзвичайно масових і масштабних запозичень із еліністичної грецької культури. Тільки от з погляду Енеїди – це не запозичення, які дуже часто виглядали підозріло схоже на крадіжку. Це повернення до джерел. Ворожнеча з Картагеном – це не просто політичне протистояння за торгові шляхи і впливи в Середземному морі. Це неминучість. Оскільки протистояння з Картагеном було закладено ще в часи Дідони. І пунічні війни, як зрештою і зруйнування самого міста, це не просто жертва у війні, це необхідність. А на цю необхідність, звісно, була воля богів. Описуючи нібито легендарний період до початку всієї історії, Вергілій насправді говорить про абсолютно близьку і зрозумілу кожному римлянину історію – та політику його держави. Енеїда – це не просто історія хороброго вояка і моторного парубка Енея. Енеїда – це спроба пояснити римському суспільству, що автократія – найприродніша і наймиліша богам форма правління для їхнього народу і їхньої держави, всупереч усім століттям республіки. І ця концепція вросте в літературу і світову культуру настільки сильно, що Вергілію буквально століттями відмовлятимуть у критичному прочитанні. Та що там, власне, майже два тисячоліття відмовлятимуть у критичному прочитанні. І навіть найбільш бунтівні тексти, натхнені Вергілієм, все одно залишатимуться у цьому дискурсі авторитарної влади, яку він створив для того, щоб обґрунтувати право Октавіана на правління над Римом. Але Вергілій, звісно, не єдиний античний діяч, котрий своїми текстами та ідеями раз і назавжди сформував західну цивілізацію, як ми її знаємо. Є ще двоє античних авторів, котрі завдали значно більшої шкоди.
їхні ідеї та концепції майже на 2000 років практично загальмували розвиток літературознавства як науки. І про цих двох чудових людей ми поговоримо наступного разу. А поки що це все. Але перш ніж попрощатись, я хочу нагадати, що ми не єдиний такий просвітницький канал на соборному україномовному Ютубі. Є ще, скажімо, просвітницький канал «Журбислав», де теж розповідають багато всього цікавого. Скажімо, чи справді козаки носили, чи не носили, залежно, в що ви вірите, шаровари, чи справжнє слово о полку Ігоревім, і ще багато різних тем там обговорюють. Якщо ви ще не бачили, переходьте і дивіться обов'язково. А я нагадую, що це була твоя підпільна гуманітарка, конкретно її рубрика «Уроки літератури», і дякую всім, хто нас дивиться і хто дочекався цього затриманого випуску. Підтримати наш канал можна в багато різних способів. Ви можете залишити коментар під цим відео, звісно ж, підписатись на канал і натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. А якщо ви хочете нас підтримати фінансово, це можна зробити за рахунком чи за покликанням на Patreon, які ви знайдете в описі до цього відео. Я дякую всім, прощаюся з вами до наступного випуску, який тепер уже буде невдовзі. Тримайтесь!